Лесі. 11 Англа. Власний керівник Галайчева Галина Станіславівна. Не шкодуйте, Галонька, аплодуйте нашій чудовій змінні. Єдність і мамі Донька України. Для наших гімназистів це нова валіза знань за плечима. Для вчителів – гордість за виховання майбутнього покоління. Для батьків – мить, коли їхні діти стають дорослішими іще на один рік. От тепер вам буде класно! У житті все просто, ясно. Світить сонечко вгорі, ти гуляй аж до зорі. Вже не гристиме морока, ще не вивчені уроки, а за двійку мама й тата вже не буде діставати. Ти попробуй їх дістати, треба ще на стільчик встати. Он якої вишини, а які у них штани. Ви стали дорослими і забираєте зі шкільного життя з собою не тільки знання, а дещо більше, глибше, цінніше. Частинку шляхетного гімназійного серця, шматочок її гостинної душі. Забираєте аромат навчальних аудиторій, спортивних залів, незабутні теплі усмішки учителів, однокласників, своїх друзів, цілий букет спогадів і вражень. Все це ви заберете з собою, а дещо все-таки залишите, хоч маленьку, але частинку свого серця. Нехай ваше життя буде таким веселим, захоплюючим і яскравим, як наш шкільний дзвоник. Нехай сонячне світло та попутний вітер супроводжують ваш корабель по морях дорослого життя. Вдалих днів, щасливих годин і добрих хвилин вам.
У народі існує така прикмета: якщо хтось, вирушаючи далеку дорогу, стає на підкову, йому обов'язково пощастить. Тому і ми сьогодні надаємо вам таку можливість.